Сесія Довгинцівської райради розпочалася, як і планували, о 9 ранку. Засвідчили свою присутність, як і три дні тому, 35 депутатів із 36. Лічильна комісія шляхом голосування внесла зміни до порядку таємного голосування з виборів голови та заступника голови районної ради, а саме до пункту 3. Пункт 3. Читаю. Недійсними вважаються бюлетні невстановленого зразка з відсутніми підписами голови та секретаря лічильної комісії, в яких поставлені відмітки напроти кількох прізвищ. Доповнити цей пункт словами: позначені різнокольоровими маркерами, ручками, олівцями. Наступні зміни. Абзац 8 в порядку. Депутат після отримання бюлетня заходить в кабінку до таємного голосування та заповнює бюлетень шляхом відмітки позначкою «плюс» або галочкою у порожньому прямокутнику. Доповнити саме цей абзац словами «ручкою синього кольору». У другому турі виборів голосували за тих же кандидатів, що й у понеділок. Ігоря Ратінова від блоку Петра Порошенка та Юрія Красножуна від опозиційного блоку. Без зауважень у ході голосування цього разу не обійшлось. Хвилинку уваги, не гудіть. Було зауваження від члена комісії, що ведеться фотофіксація. Будь ласка, не порушуйте принцип таємності. Ще до підрахунку голосів лічильна комісія зробила заяву. За голосуванням у нас залишилось 5 бюлетнів. 4 бюлетня не отримали і не голосували політична партія «Укроп», і депутат Поляниса не з'явився на голосуванні. Общий рахунок 5 бюлетнів із 36 підготовлених не використані. Ми їх гасимо. З 31 бюлетеня 2 були позначені незрозумілими помітками. Лічильна комісія після суперечок більшістю голосів визнала недійсним один з них. У підсумку результат другого туру виборів голови Довгинцівської райради все одно не дав необхідної більшості голосів жодному з кандидатів. Результати голосування: за Красножона проголосувало 12, за Ратінова 18. Більше половини ніхто не набрав із кандидатів. Значить, лічильна комісія постановила, що голову Довгинцівської в місті Кривому Розі ради не обрано. Таким чином сесію Довгинцівської райради знову перенесли. Депутати зберуться о 9 ранку 15 грудня.